Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні в випуску. Збірна України отримає потужне підсилення перед чемпіонатом світу. Легенда українського футболу Віктор Леоненко жорстко розніс гравців збірної України та головного тренера команди Сергія Реброва. Легендарний футбольний клуб дискваліфікованого «Динамо Київ» втрачає свій актив. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України отримає потужне підсилення перед чемпіонатом світу. Стало відомо, коли Руслан Малиновський повернеться на поле після важкої травми. Український півзахисник Джейн Руслан Малиновський має повернутися на поле після важкої травми вже наприкінці лютого 2025 року. Сам футболіст наполегливо працює, намагаючись скоротити терміни відновлення, щоб допомогти своїй команді у боротьбі за збереження місця в еліті італійського футболу. Нагадаємо, Малиновський отримав травму у вересні в матчі 5-го туру серії А з Венецією. Руслану діагностували бойових та перелом суглоба правої щиколотки. Руслану Малиновському прогнозували дуже великий термін відновлення, але ми бачимо, що наш хавбек вже незабаром буде готовий грати. Малиновський повинен підсилити збірну України, незважаючи на те, що останнім часом він дуже погано грав за цю команду. Але ми вважаємо, що справа скоріше не в самому гравцеві, а в головному тренері команді Сергії Реброві, який просто не вміє використовувати футболістів в належному стані. Малиновський дуже непогано грав в серії А в минулому сезоні за Дженоа, та й взагалі, незважаючи на свій вік, Руслан ще має гарні якості, у нього дуже потужний удар, також в нього гарне бачення поля, якого немає, наприклад, навіть у того самого Шапаренко, який замінює його в центрі поля. Тільки не згадаємо, як Малиновський гарно виглядав при Андрії Шевченко, коли грав в центрі поля разом з Олександром Зінченком. Їх називали новими Хаві та Ін'єстою збірної України. Тому ми вважаємо, що незважаючи на таку тяжку травму, Руслан ще може повернутися та допомогти національній збірній. Він ще точно не сказав свого останнього слова у головній команді країни. Друзі, якщо бажаєте якнайшвидшого одужання Руслану Малиновському, то ставте лайк цьому відео. Легенда українського футболу Віктор Леоненко жорстко розніс гравців збірної України та головного тренера команди Сергія Реброва. Цитуємо Леона. Телевізор можна було вмикати тільки на 92-й хвилині, коли Назаренко з Гуцуляком не змогли заштовхати м'яч у ворота. Усе, більше в нас моментів не було. Після 7-ї хвилини, коли забили гол, ми просто сіли до своїх воріт. Тактика на утримання рахунку ніколи не давала результату. У грузинів було 18 ударів по воротах, а в нас 7. Про що тут говорити? Ми з 7-ї хвилини вже автобус поставили біля своїх воріт. І це не проти Франції, Англії чи Іспанії, а проти Грузії. І з грузинами можна грати, вони не сильніші за нас, за Реброва. У нас не було жодної гри, щоб ми впевнено вигравали. Винні усі, і футболісти, і тренер. Можливо, Ребров бачить, що вони не можуть грати в атакувальний футбол. Але тоді не треба по вухах їздити вболівальникам, що в нас команда зірка. Ребров колись грав у нападі, а зараз думає тільки про оборону. Мені це не зрозуміло. І взагалі, де Судаков, де наш знаменитий Шапаренко, де Довбик, у нас лідери в кожному матчі випадають, їх просто немає. Ось хтось побачив у матчі нашого Пічічі. Уболівальники на них розраховують, а ми їх не бачимо на полі. У нас лідери тільки на папері, вони самі змушують блогерів і журналістів писати про себе. Ось тому в нас нічого не виходить, заявив легенда киян Віктор Євгенович Леоненко. Друзі, якщо погоджуєтесь з Леоненко, то ставте лайк цьому відео. Донецький Шахтар хоче підписати гравця збірної України. Шахтар націлився на трансфер опорника Олександрії Івана Калюжного. У Донецькому клубі думка стосовно підписання Калюжного розділилася навпіл. Спортивний директор клубу Даю Сена хоче його підписати вже навіть взимку, а генеральний директор Сергій Палкін не хоче. Вирішувати, ймовірно, буде тренер Марино Пушич. Ймовірно, він прислухається Серни, який саме привів його в клуб. Отже, ймовірність, що Шахтар взимку підпише Калюжного, досить велика. Ще два претенденти на Калюжного – це ЛНЗ та Карпати Львів. Відзначимо, що 26-річний Калюжний в цьому сезоні забив 1 гол у 12 матчах УПЛ та дебютував за збірну України. Його контракт з Олександрією завершиться через півроку. Калюжний став справжнім відкриттям цього сезону в УПЛ. Цей футболіст виділяється серед Олександрії і є справжнім цементом опорної зони команди Ротаня. А тому інтерес до Калюжного з боку гранта нашого футболу є досить таки зрозумілим. Єдине незрозуміло, навіщо зараз Шахтарю Калюжний, адже Пушич будує гру з опорниками не чистими, а тими, які можуть просувати м'яч. Тому зараз в центрі поля грає тріо Крицьків, Бондаренко і Судаков. Раніше в Шахтарі дійсно був чітко виражений опорник Тарас Степаненко. Калюжний – це гравець цього формату, але зараз команда грає в іншу модель.
Тому цей трансфер може бути провальним. Але якщо Шахтар звільнить Пушича і прийде інший наставник, то тоді ми вважаємо, що він, скоріш за всього, повернеться до схеми з класичним опорним, адже українські команди просто не вміють грати без чистих опорників. Що стосується перспектив самого Калюжного, то безумовно йому бракує індивідуальної майстерності роботи з м'ячем, але тим не менш за рахунок своєї самовіддачі, а також пристрасті та агресивності на футбольному полі під час відбирання м'яча, він дійсно може допомогти нинішньому Шахтарю, де просто немає кому відбирати. Друзі, а чи хотіли ви побачити Івана Калюжного в Донецькому Шахтарі? Пишіть ваші думки стосовно цього в коментарях під цим відео. Динамо Київ влітку продасть таланта збірної України. Кияни вже знайшли заміну своєму футболісту. Київське Динамо влітку планує продати гравця збірної України Володимира Брашка. За інформацією журналіста Дмитра Олійника, півзахисник Олександр Яцик, який перебуває в оренді у Зорі, взимку буде повернений в Динамо. Дострокове розірвання договору стало наслідком прогресу хавбека у цьому сезоні. Керівництво киян бачить у Яцику рівноцінну заміну Брашку, якого активно готують до літнього трансферу. Зазначається, що саме на Олександра, а не Брашка, свого часу покладав великі сподівання колишній тренер Динамо Мірча Луческо, і саме він готувався стати заміною Сидорчуку 3 роки тому. Але тоді дуже гарно в Зорі зарекомендував себе Брашко, і тому кияни зробили ставку саме на Володимира. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Динамо влітку також має залишити ще один півзахисник Микола Шапаренко. Якщо Володимир Брашко хоче розвиватися в своїй кар'єрі, то безумовно йому треба покидати Динамо Київ, адже УПЛ зараз тільки регресує, Динамо також не в найкращій формі. Брашко має певні непогані якості, але їх треба розвивати. Тут буде лише деградація, а тому європейський клуб повинен допомогти Володимиру, а також збірній Україні, адже Брашко зараз безальтернативний гравець старту. Окрім того, і київське Динамо може вручити солідну суму за свого вихованця. Що стосується можливого повернення Яцика, то Яцик дуже непогано проявив себе у Зорі. Він є справжнім лідером команди, яким колись сам був Брашко. А тому Яцик може стати дійсно гарною альтернативою Володимиру. Окрім того, у Динамо є Михайленко, якого вже підтягували до основи, і він грав навіть в Лізі Чемпіонів. А враховуючи той факт, що навесні Динамо, скоріш до всього, залишиться без Єврокубків, то Шовковський може сміло награвати і Яцика, і Михайленка, і хто з них буде кращим, то і буде грати весною в наступному сезоні. Друзі, а як вважаєте ви, чи заслужив Володимир Брашко грати в європейському клубі? Пишіть в коментарях під цим відео. Легендарний футбольний клуб дискваліфіковано з європейського чемпіонату. Семиразовий чемпіон Франції може залишити елітний дивізіон через фінансові проблеми. Французький Ліон опинився на межі серйозних наслідків через фінансову кризу. За даними авторитетного видання L'Equipe, управління національного контролю Франції запровадило трансферну заборону та обмеження на зарплатний фонд клубу. Наразі команду навіть було умовно переведено до Ліги 2. Якщо ситуацію не виправлять, це рішення стане остаточним, і клуб просто понизять у лізі незалежно від результатів сезону. Нагадаємо, Ліон раніше заявляв про борг у 500 мільйонів євро. Дуже цікаво, що у французьких органів управління чомусь не виникло жодних запитань до ПСЖ, який тратить на трансфери набагато більше, який не виконує умови фінансового ферплей. А от Ліон зразу, як то кажуть, взяли за шкірку. Ця ситуація в черговий раз показує подвійні стандарти. Чомусь до Сіті, ПСЖ ніяких питань немає. А от такі клуби, як Ліон чи Евертон, зразу пресують. І дуже не хотілося, щоб французький футбол втратив такий потужний та легендарний клуб, як Ліон. Адже нещодавно ще один легендарний клуб Бордо також понизили у класі. Тепер, якщо до нього додаться ще Ліон, то у Франції взагалі не буде ніякої конкуренції. Та ПСЖ буде вічним чемпіоном цієї країни. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Та підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну.